Засвіти в серцях наших, людинолюбче владико, нетлінне світло Твого Богопізнання, і відкрий мислені очі наші, що ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, що ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже, Тобі славу славимо з беззначальним Твоїм Отцем, Пресвятим і благим, і чудотворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Від Марка, Святого Євангелія, читання. В той час покликав Ісус 12 і став їх посилати по двох, даючи їм владу над нечистими духами. І наказав їм, щоб нічого не брало на дорогу, крім самої палиці, ні хліба, ні торбини, ні грошей у гаманець, щоб обувалися в сандалі і не вдягалися в дві одежі. І говорив їм, до якого дому ви не війшли, там пробувайте, аж поки не вийдете звідти. А коли в якому місці вас не приймуть і не слухатимуть вас, виходячи звідти, обтрусіть і порох з ваших ніг на свідоцтво їм. Вони ж вийшли і проповідували покаяння, виганяли численних бісів, і нема що оліючи мало хворих, та оздоровлювали їх.